У вас попереду суперечливий період. З одного боку, підводних каменів виявилося достатньо, а з іншого ваші старання принесуть хороші результати. У будь-якому випадку сумувати буде ніколи. Тільці, вас чекають зміни. Те, що здавалося необхідним для життя, ви залишаєте з легкістю. Будьте відкриті новому, тоді зможете вилучити максимум користі з того, що відбувається. Близнюки, проявіть творчий, нестандартний підхід до роботи. У вас є всі шанси отримати заслужені лаври. Можливо, саме зараз ви налагодите стосунки з тим, з ким і не думали дружити. Раки. Інтуїція підкаже, куди краще тримати курс, які контакти варто налагодити, а де притримати коней. Нарадимо підписувати важливі документи. Вихідні присвятіть сім'ї. Леви, вам доведеться завершити давні справи. Наболілі побутові питання. Словом, перспективи банальні, але нічого не вдієш. Ближче до вихідних з'явиться можливість порадувати близьких добрими справами. Діви, зараз ваша впевненість і принципова увага до дрібниць може зробити вам погану послугу. Намагайтеся уважно ставитися до думки колег. Наприкінці тижня вас захоплять домашні клопоти. Терези, вас чекає удача у тих справах, над якими ви довго працювали, до яких доклали багато зусиль. Не забувайте порадувати близьких, ви неодмінно вгадаєте з подарунками. Вихідні краще провести з рідними та друзями. Скорпіони, майбутній тиждень подарує вам нові ідеї і надихне на їх реалізацію. Попереду цікаві зустрічі й приємні новини. Ви зумієте опинитися в потрібний час і в потрібному місці. Стрільці, на початку тижня ваші погляди і точка зору керівництва можуть не збігатися. Але вам вистачить почуття гумору, щоб оминути гострі кути, а потім час вже розставить все на свої місця. Козероги, друзі зуміють приємно вас здивувати, а події цього тижня різко змінять ваші плани. Будьте готові до будь-яких несподіванок. Вихідні – чудовий час для зміни іміджу. Водолії. Зараз у роботі може відбуватися несподіваний поворот. Тому не розслабляйтеся, щоб не пропустити важливий момент. На цьому тижні на перший план вийдуть друзі та їх проблеми. Риби. Ви не тільки впораєтеся на відмінно зі своїми обов'язками, а й зумієте дати кілька порад друзям. Декому з вас вдасться знайти додаткові джерела прибутків. Ближче до вихідних у вас з'явиться можливість побути на самоті.